Привіт! Якщо ти займаєшся 3D-візуалізацією і тобі доводиться миритися з ось такими ось гострими кутами, де видно, що текстура не переходить з одного полігона в інший, то це відео саме для тебе і зараз ми розберемо, як позбавитись цієї проблеми. Для початку виділимо нашу 3D-модель. Перейдемо в режим ізоляції та додамо модифікатор UVWMap. Я ставлю параметр Box та RealWorldMapSize. На даному етапі також важливо правильно налаштувати масштаб та кут нахилу нашої текстури. Мене влаштовують початкові параметри. Тепер додамо модифікатор Unwrap UVW та відкриємо UV Editor. Перейдемо в режим виділення ребер, виділяємо ребро та натискаємо кнопку «Зшити». Повторюємо дану операцію для усіх видимих ребер, які можуть попасти в ту чи іншу камеру. Найважливішу операцію завершено. Щоб змістити нашу текстуру по горизонталі, варто додати модифікатор UVWXForm та змінити параметр UOffset. Я зупинюсь на значенні мінус 100. Тепер перейдемо у режим виду з камери та вийдемо з ізоляції. Запустимо рендер. Ось такий результат ми отримали. Як бачимо, текстура вже переходить з одного полігона в інший, але ми все ще бачимо гострий кут. Щоб позбавитись цього, спробуємо додати модифікатор Chamfer. Встановимо параметр Amount в значення 30 мм, а кількість сегментів оберемо 2. Запустимо рендер. Тепер кути стали максимально плавними та природніми, а шви невидимими. Усім дякую за увагу!